Доброго ранку, 8.30. На Суспільному телебаченні «Поділля Центр». Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у трьох мікрорайонах обласного центру вимкнуть водопостачання. Про це повідомив інженер зі зв'язків з громадськістю міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Сергій Буряківський. За інформацією, постачання холодної води призупинять з 9 до 20 години у мікрорайонах Озерна, Виставка, Гречани та в деяких житлових будинках на вулиці Львівське шосе. В центральній частині міста понизиться тиск холодного водопостачання. Сергій Буряківський додає, тимчасова зупинка водопостачання пов'язана із проривом водопроводу на вулиці Проспект Миру. Кількість хмельницьких сімей на отримання субсидій зменшилася майже в п'ятеро, повідомив заступник Хмельницького міського голови Анатолій Нестерук. Він каже, субсидії цього року зможуть отримати близько 10 тисяч сімей. Минулого року ця кількість перевищувала 45 тисяч. Саме більше хвилюють мешканці, тому що уряд на цей рік, ну, будемо казати, більш жорсткіше підійшов до процедури нарахування субсидій. Якщо минулої зими 47 тисяч сімей хмельничан, 47 тисяч, це більше 50% отримали субсидії, то в цьому році, на цю пору, ми маємо тільки 10,5 тисяч сімей, що отримують, кому призначено субсидії. Ну, надіємося, що зараз, коли розпочнеться опальний сезон, ну, може ще 10 тисяч сімей додаться, тобто їх буде набагато менше субсидіантів. Наступного року на зовнішнє незалежне оцінювання додається ще один предмет на вибір. Це буде або історія України, або математика. Про це повідомила методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, обов'язковими залишається тестування з української мови та літератури. У 2019 році учні закладів профтехосвіти обов'язково складатимуть зовнішнє незалежне оцінювання з двох предметів – української мови та математики або історії України на вибір. Наступний рік на вибір їм дається ще один предмет – чи то історія України, чи то математика. Тому в зв'язку із приєднанням цієї когорти ми знову ж таки будемо планувати дещо більшу кількість учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Обов'язковим, як була, так і залишається здача державної підсумкової атестації у формі ЗНО з української мови. Другим предметом на вибір дитини дається чи то історія України, чи то математика. І третій з переліку предметів, які винесені на сесію зовнішнього незалежного оцінювання. Але якщо у дитини виникає потреба у здачі як математики, так і історії України, вона може брати участь у двох предметах. Всього на вибір учня дається 4 предмети, не більше 4 предметів. Розпочнеться основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання цього року 22 травня із тесту з математики, закінчиться 13 червня іспитом із хімії. Об'єднані територіальні громади почали виготовляти герби і прапори своїх громад. Хмельницький художник-геральдист Сергій Ільїнський та голова обласного відділення Українського геральдичного товариства Валентин Ільїнський кажуть, за законом про місцеве самоврядування громада може мати свою символіку, яку спершу розглядають депутати місцевої ради та затверджують на сесії. Одна з перших тергромад на Хмельниччині, яка вже виготовила герб та прапор – Меджибіська. Секретар селищної ради Валентина Бацевич повідомила, герб громади створювали на основі герба Меджибужа з додаванням нових елементів. Як виглядає символіка Меджибіської об'єднаної територіальної громади, ви побачите в наших наступних випусках новин. Сьогодні в Хмельницькому відбудуться фінальні ігри з гандболу серед 7 юнацьких команд в залі міської спартакіади серед юнаків та дівчат середніх навчальних закладів 2-3 рівню акредитації. Проводяться зустрічі на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1, повідомляє її директор Василь Янків. Розпочнуться змагання о півдні, а в 14.30 планують нагородити переможців. Сьогодні ж почнуть змагання дівочі команди, які гратимуть до 29 жовтня включно. На цьому наш випуск завершено. Наступний наш випуск вийде в ефір о 13.30, тож я з вами не прощаюся.